Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Перемога баскетболістів Сумдиу в чемпіонаті України серед студентів у варіанті 3-3. Волейболістів ШВСМ Сумдиу над харківським Локомотивом «Хвувк» за право бути серед команд Суперліги наступного сезону. Третє поспіль чемпіонство тенісисток Сумдиу «Грації» в клубному чемпіонаті України з настільного тенісу. Дивовижний успіх футзалістів фудцентра Сумдиу у першому матчі фінальної серії першості України проти краматорського «Авангарда». Четвертий за ліком сумський напівмарафон від Нової пошти. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Третій тур чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Його учасниці грали вже без збірної Полтавської області, яка знялася з розіграшу, і результати матчів якої з іншими командами анульовані. Після двох турів з урахуванням згаданої корекції лідером національного чемпіонату була сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, у складі якої студентки і випускниці педагогічного університету – 20 очок після 5 матчів. Актив бориспільського «Колоса» налічував 15 очок після тих же 5 ігор. Замикала трійку лідерів команда Інституту фізичної культури «Сумдепу» імені Макаренка з 12 очками, здобутими у 4 матчах. Далі сумське «Динамо» 8 очок і команда Сумського державного університету з 5 очками після тих же 5 матчів. Першого ігрового дня сумчанка виграла дербі землячок у студенток інфізкульту 8-3, а потім з перевагою у 5 м'ячів 6-1 засмутила бориспільчанок. Ті, у свою чергу, видряпали перемогу у студенток Інституту фізкультури 3-2 і забили 8 сухих м'ячів у ворота студенток Державного університету. Сумські динамівки зазнали нищівної поразки 2-12 від команди Інституту фізкультури і з перевагою у 1 м'яч 3-2 переграли суперниць Сумдиу. Тож після 3 турів національного хокейного чемпіонату сумчанка з 28 очками після 7 матчів на позиції одноосібного і беззаперечного лідера. 24 очки у «Колоса», який зіграв на матч більше. 18 очок після 8 зустрічей у команди Інституту фізкультури. Вона замикає трійку лідерів. Далі сумське «Динамо» з 13 і хокеїстки «Сумдиу» з 7 очками після 7 матчів. Зустрічі наступного 4-го туру національного чемпіонату наприкінці травня, на початку червня, має приймати Бориспіль. Тенісистки «Сумдиу» «Грації» у третій поспіль стали чемпіонками України з настільного тенісу серед жіночих клубних команд. У матчах заключного 4-го туру, які відбулися в Сумах, підопічні Олександра Зайцева здобули технічну перемогу над столичною «Батерфляй» Україною, виграли в суху у дубля Херсонської «Аделаїди», віддали по одній партії львівсько-київській ДЮСШ-1 «Нафтогаз», столичній ДЮСШ-3, рогатинській «Роксолані», львівській «Політехніці» і у боротьбі по 4-2 здолали спротив столичного «Громана» ДЮСШ-3, «Дніпрянки» і херсонського «Хвувка». Набравши 70 очок, «Сумдиу» «Грація» на 9 очок випередила львівсько-київську ДЮСШ-1 «Нафтогаз» і на 10 очок дівчат зі столичного «Громана» ДЮСШ-3. Останніх квітневих днів і на початку травня волейболісти ШВСМ «Сумдиу», які стали 7-ми за підсумками чемпіонату України в Суперлізі, зіграли проти срібного призера першості України у лізі вищій харківського «Локомотива» «Хадивув» перехідні матчі за право наступного сезону бути серед команд елітного дивізіону українського волейболу. Завдання начебто і не складне, враховуючи формальну різницю суперників у класі. Втім, харківські ветерани, серед яких два майстри спорту міжнародного класу і ціла низка майстрів спорту, поклялися дати сумчанам справжній бій у боротьбі за ймовірне підвищення у класі. Слід відзначити, що у складі харків'ян колишній головний тренер сумчан Микола Пасажин, з яким команда кілька сезонів тому ставала віце-чемпіоном України, а у складі ШВСМ «Сумдиу» грає його син Андрій. Уявляю, з яким настроєм вони готувалися до цього протистояння. Перша гра серії до 3 перемог завершилася в суху на користь сумчан. Але якщо перший сет підопічні Володимира Бабкова і Дениса Зоя виграли з перевагою у 5 очок, у другому харків'яни склали зброю на межі тайбрейку, то третя партія була вкрай запеклою – 26-24. Наступного дня волейболісти першої української столиці на хвилі майже переможного драйву виграють стартовий сет 25-19, але у подальшому ветерани не спромоглися конкурувати з сумчанами – 25-20 і двічі по 25-19 на користь ШВСМ «Сумдиу». Тож у серії 2-0 і тепер все мали вирішити матчі в Харкові.
Перший з них, який відбувся 3 травня, став напрочуд валідольним для обох команд, тренерів і уболівальників харків'ян. Перша партія 25-21 за господарями паркету. У другій на тайбрейку перемагають сумчани 27-25. За ними ж і третій сет на 20 очок, після чого харків'яни мобілізують сили, волю, виграючи четверту партію 25-21, а невдовзі і швидкоплинний п'ятий сет 15-9. Рахунок 3-1 у матчі і 2-1 у серії на користь сумчан. З 5 партій склався і 4-й матч, який, як з'ясувалося, став вирішальним у серії. Стартовий сет команди грали до рахунку 33-31 на користь наших волейболістів. У другому перемога за харків'янами 25-22. Виграють господарі і наступний мікроматч 25-20, після чого примхлива фортуна посміхнулася сумчанам. 25-18 і 15-13 на користь ШВСМ Сумдеу, який, вигравши серію 3-1, зберіг прописку у елітному дивізіоні українського волейболу на наступний сезон. А от гандболісти Сумського державного університету завершили сезон одноосібним аутсайдером вищої ліги. Команда Максима Кунпана останніх квітневих днів у заключному турі першості України приймала Дніпровського УДХТУ, обмінявшись 29 забитими м'ячами у першому матчі і програвши повторний поєдинок 27-29. Першість у вищій лізі політехніки завершили з одним очком, здобутим у 16 матчах, на 16 очок, відставши від того ж УДХТУ, який посів передостаннє четверте місце. Тим часом жіноча гандбольна команда «Сумдив» в Ужгороді зіграла перше коло стикових зустрічей за 5-8 місця у вищій лізі за підсумками сезону. У першому матчі поразка 30-34 від одеської Південної Пальміри, а потім дві перемоги – 37-25 над Запорізькою ДЮСШ-3 і 26-24 над господарками майданчика Карпатами. Після першого кола стикових зустрічей одразу три команди – Сумдеу, Південна Пальміра і Карпати – мають по 4 очки. Остаточна ж конфігурація команд в турнірній таблиці по завершенні сезону визначиться найближчого уікенду в Одесі. На відміну від 3 попередніх років проведення в обласному центрі змагань з напівмарафону під егідою Нової пошти, цьогорічні змагання відбулися не у вересні, а на початку травня. Справа у тому, що цьогорічна серія змагань гран-прі з напівмарафону у різних містах України значно ширша – 8 етапів, і аби встигнути завершити її до холодів, перший напівмарафон провели 27 квітня у Запоріжжі, естафету від якого прийняли Суми. До речі, запорізькі змагання виграв сумчанин Віталій Івах, подолавши половину класичного марафону за 1 годину 16 хвилин 41 секунду. На старти ж різних дистанцій в Сумах вийшло понад 2000 бігунів різного віку і рівня підготовки. Втім, як зазвичай, головними дисциплінами були класичний напівмарафон – 166 учасників і десятка, яку бігло 77 чоловіків і жінок. Серед учасників ціла низка як переможців, так і призерів змагань попередніх років. Чернігівчанка Ольга Скрипак, харків'янка з охтирськими коренями Тетяна Вернегор, сумчанка Яна Тимошенко-Нагорна, Тетяна Вілісова з Новомосковська, Наталія і Богдан Семенович з Ківшоватої, киянин Ігор Рус, сумчанин Віталій Івах. Орієнтирами для лідерів цьогорічних змагань стали результати миколаївця Юрія Грицака, який 2016 року пробіг 21 кілометр 97,5 метрів за 1 годину 6 хвилин 38 секунд. І досягнення чернігівчанки Ольги Скрипак датоване 2017 роком 1 година 13 хвилин 50 секунд. 10, 5 і 2 тисячі гривень призових для чоловіків і жінок у напівмарафоні, 3,5 тисячі і 500 гривень на дистанції 10 кілометрів, що встановили організатори, знайома для учасників сумського етапу траса, відмінна весняна сонячна погода мали б сприяти швидкому подоланню дистанції, але з цим не склалося. Як і минулого року, першим на фініші у чоловіків був Богдан Семенович з Ківшоватої. 1 година 7 хвилин 25 секунд, якому вдалося покращити свій минулорічний результат на майже 1,5 хвилини. Далі киянин Ігор Рус, година 9.09, і львів'янин Юрій Вихопень з результатом 1 година 12.35. Перемогу серед жінок святкувала рекордсменка сумського етапу чернігівчанка Ольга Скрипак. Година 16.03, хвилину 43 секунди програла їй минулорічна переможниця Тетяна Вілісова з Новомосковська, замкнула трійку призерок харків'янка Тетяна Вернегор. Година 18.05, яка 2017 року виграла на цих змаганнях десятку. Дворазовий переможець сумських змагань на 10 кілометрах Вадим Рогозовський з Володарки утретє виграв змагання на цій дистанції.
32-43. І це на 50 секунд гірше за його минулорічний переможний і водночас рекордний результат. Далі шосткинець Петро Шукалович 33-14 і кроливчанин Костянтин Тельнов 34:54. У жінок найшвидшою на десятці стала киянка Ірина Довгуша, єдина, якій вдалося розміняти 40 хвилин – 39:52. Сумчанка Яна Тимошенко-Нагорна – друга – 41:57. Третя – ще одна сумчанка – Тетяна Воропай – 47:59. А тепер про ложку дьогтю у діжці спортивного меду від Нової пошти. Знаєте, чому ви не побачили фініш переможниці на десятці у жінок? Тому що саме у цей момент і мене, і оператора обласного телебачення разом з журналісткою, один з тих, хто називався одним з організаторів змагань, вкрай безцеремонно виштовхував за межі огорожі навколо фінішної зони, затуляючи об'єктив камери і хапаючи її руками. Мовляв, преса тут абсолютно ні до чого, ідіть і знімайте з-за паркана. Ну, ми і пішли. Ось він, директор паніки, висмоктаної з пальця. Немає жодного сумніву в тому, що цей, з дозволу сказати, організатор в лапках, абсолютно нічого не розуміє у суті спортивних змагань і ролі електронних засобів масової інформації у популяризації того, чим, власне, четвертий рік поспіль займається в Україні Нова пошта. Звичайний стрілочник, яких на подібних змаганнях греблю гати, взяв на себе право вирішувати, де стояти операторам і що їм знімати. Запевняю вас, що великі літери ОРГ на його бейджику аж ніяк не відповідають масштабності мислення цього координатора роботи ЗМІ. Не знаю і знати не хочу, хто він і які у нього повноваження на цих змаганнях, але переконаний у тому, що з рівнем IQ не більше 15, його на гарматний постріл не слід допускати до проведення спортивних заходів будь-якого рівня, тим більше до контактів з пресою. Це побажання тим, хто планує провести ще 6 подібних змагань у цьому році і чиї зусилля спрямовані на популяризацію легкої атлетики завдяки таким горе-організаторам зводяться на нівець. Ну а наступний етап гран-прі з напівмарафону від Нової пошти відбудеться вже зовсім скоро, 19 травня в Черкасах. Спортивний комплекс Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого у першій українській столиці прийняв змагання дзюдоїстів за програмою 14-ї Всеукраїнської універсіади. Дві вищі нагороди дісталися студентам Глухівського національного педагогічного університету. Марія Скора – 57 кілограмів і Богдан Зусько – 81 кілограм. Значно вагоміший здобуток дзюдоїстів Сумського державного університету. Чемпіонами універсіади стали Анастасія Антипіна – 63 кілограми, Наталія Чистякова – 78, Кирило Саматух – 60 і Артем Фальківський – 66 кілограмів. Срібні медалі у активі Анни Мотузної – 48 кілограмів, Євгена Балевського – плюс 100. Бронзовими призерами повернулися додому Анжела Титаренко – 52 кілограми, Геворг Манукян – 81 і Данило Карлов – 90 кілограмів. Останніх квітневих днів у Новій Каховці відбувся чемпіонат України зі стрільби з лука. Чемпіон серед чоловіків, причому вперше сумчанин Артем Овчинников, який у фіналі виграв у студента Сумського державного університету Олексія Гунбіна. Місця з 9 по 16 поділили сумчани Владислав Лісняк, Микита Шишкін і Вадим Босенко. Індивідуальні змагання серед жінок виграла одна з господарок чемпіонату, студентка Сумського державного педуніверситету імені Макаренка, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова. Випускниця СУМДПУ, заслужений майстер спорту чернівчанка Лідія Січенникова з бронзовою нагородою, а студентка СУМДУ Поліна Радіонова показала 6-й результат. Сумське чоловіче тріо Гунбін, Лисняк, Шишкін на другому місці, як і жіноча команда сумчанок Родіонова, Хочина, Чібісова. Мікстові змагання виграли чернівчани, випускниця СУМДПУ імені Макаренка Лідія Січенникова і студент педуніверситету Іван Кожокар, залишивши на другому місці студентів Державного університету Поліну Родіонова і Олексія Гунбіна. А 4 травня Львів приймав відкриті всеукраїнські змагання лучників «Олімпійські надії», серед переможців і призерів яких є і наші земляки. Другою серед юніорок стала Анна Віхрова, бронза у Євгенії Бадуліної. Кращим серед наших юніорів став Віктор Рубан, 9 місце. Мікстові змагання виграв студент СУМДПУ імені Макаренка Іван Кожокар у парі з Яною Орлик, а сумчани Віктор Рубан і Анна Віхрова на 7-й позиції підсумкового протоколу. Баскетболісти Сумського державного університету Григорій Алтухов, Ігор Стародуб, Всеволод Чесак і Олексій Татарко в Києві стали чемпіонами України з баскетболу 3-3 серед студентських команд. У групі політехніки розгромили 17-8 другу команду Національного університету фізичного виховання і спорту України зі ще більшою перевагою 22-6
переграли дублерів столичного національного торгово-економічного університету. У чвертьфіналі перемога з таким же рахунком над дублем Харківського політехніка, у напівфіналі розгром КНТУ 1-29, а у вирішальному матчі друга перемога над КНТУ 2-22-11. А от дівчата Сумського державного університету загальмували у групі поразки 5-15 від команди Національного університету фізичного виховання і спорту України і 7-22 від першої команди Національного університету біоресурсів і природокористування. Минулої п'ятниці футзалісти футцентра «Сумдеу» на домашньому паркеті зіграли перший матч фінальної серії першості України у першій лізі, приймаючи переможця регулярної першості краматорського «Авангарда». Останній, обмінявшись одразу 5 голами з одеським епіцентром Катаїрова на виїзді у першому матчі напівфінальної серії, 30 квітня задушив одеситів на своєму майданчику 7-6, ставши учасником фіналу. У дебюті зустрічі сумчани спробували створити собі гольовий заспів, організувавши принаймні 3 ледь не 100% атаки на ворота краматорців, однак жодна з них успіхом, на жаль, так і не увінчалася. Забий підопічні Сергія Писоцького бодай раз у цих епізодах, і гра мала б зовсім інше забарвлення. До речі, головний тренер сумчан разом зі своїм помічником Володимиром Саєнком спостерігали за перебігом подій з трибуни, сумуючи з приводу своєї нестриманості у матчі відповіді проти дублерів «Урагана», а діями команди з лави запасних керував того дня іменинник Олександр Шумило. Не забивши на початку матчу, господарі почали з центру на 16-й хвилині, коли Анатолію Доманському вдалося покласти Юрія Козаченка на паркет і пробити з гострого кута, а Дмитру Ігумнову не вдалося вибити м'яча зі своїх воріт. А втім, ще до перерви на табло з'явилася друга одиниця. Роман Зеленський вдало зорієнтувався у оточенні гравців суперників на підступах до воріт «Авангарда», і його удар досяг своєї мети – 1-1. На 25-й хвилині торсида нашої команди помітно повисарішала. Удар того ж Романа Зеленського здалеку кіпер краматорців відбив, а от з Євгеном Морозом, який опинився у потрібну мить у необхідному місці, захист гостей нічого не вдіяв. 2-1. Хоч і не вельми переконливо з огляду на повторний матч у Краматорську, втім, така різниця у рахунку була прийнятною для нашої команди. Це так вважали уболівальники футцентра «Сумдеу», а от Олександр Іванов був зовсім іншої думки, коли за півтори хвилини до сирени одержав пас на випередження і встановив рівновагу значно вигіднішу «Авангарду». Здавалося, симетрія на табло стане підсумком цього протистояння. Здавалося усім, хто не знав, що футзальні матчі тривають рівно 40 хвилин чистого ігрового часу. За півсекунди, і я на цьому наголошую, сумчани вводять м'яч за бокової, і наступна мить стала немов гумовою, вмістивши і його політ, і штовханину на п'ятачку, і вирішальний удар Віталія Катеринина, який наче вибух підірвав зі своїх місць геть усіх, хто був того дня на трибунах манежу. 3-2 на користь футцентра «Сумдеу», який наступної суботи у Краматорську намагатиметься довести, що це не подарунок фортуни, а серйозна заявка на перемогу за сумою 2 матчів. Вже уранці аматорського футбольного гурту «Суми» гальмують на 13-му місці турнірної таблиці першості України у першій лізі. У матчі 25-го туру команда Олега Лудкова приймала «Балкани» і поступилася одеситам 0-1. У наступній зустрічі на виїзді першого травневого дня зазнала нищівної поразки від «Інгульця» 0-6, а минулого понеділка, приймаючи Прикарпаття, хоч і забила івано-франківцям двічі, вперше у весняно-літній частині сезону, втім поступилися 2-3. Актив команди обласного центру 16 очок, а її наступним суперником у виїзному матчі 11 травня буде віце-лідер першої ліги Ковалівський «Колос». Команди з Сумщини, які представляють область у аматорському чемпіонаті України з футболу, у матчі 18-го туру зустрілися в Миколаївці у дербі земляків, яке з рахунком 3-0 виграла Вікторія. У матчі ж 19-го туру миколаївці на виїзді розійшлися миром з вишгородським «Діназом» з нулями на табло, тоді як Липоводолинський «Альянс» вдома переміг 2-0 «Рубікон Вишневе» з Київщини. Вікторія 46 очками на другому місці групи 2, відстаючи на 2 очки від ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини, а липоводолинці замикають трійку лідерів з 34 очками.
Відбулися футбольні матчі за програмою обласної універсіади. Сумські педагоги заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка з рахунком 2-1 переграли політехніків, після чого розгромили 6-1 майбутніх аграріїв, ставши переможцями футбольного турніру. Останні ж з таким же рахунком поступилися футболістам Сумського державного університету, пропустивши політехніків на друге місце. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок травня 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!